У 115-річного дідуся, відомого Джерелгатського маяка, з'явився онук. Йому лише декілька місяців, його зріст сягає не більше 180 сантиметрів. Проте він у майбутньому також стане туристичною візитівкою Херсонщини. У цьому впевнені його творці та ідейні натхненники – мерія міста Скадовськ та Центр туризму і пригод «Херсон». В итоге от родилось такое дітище, которое 1,80 по величине. Вот мы не привязывались конкретно к масштабу, в плане там 1:5, 1:10, просто была задача 1,80. В итоге вот он пропорционален оригиналу, вот чисто внешне совпадает с тем, что мы имеем на самом острове Джерелгач. В принципе, это перерождение нашего старого такого динозавра, потому что он тоже работает. Если его включить в сеть, то лампочка начинает двигаться по кругу. Скадовчани возитимуть маяк на туристичні виставки, заманюючи мандрівників до Херсонщини. Потім його планують встановити на набережні міста. Олексій ділиться, робота над копією була кропітливою та довгою. Раніше майстрам не доводилося відтворювати маяк, проте, незважаючи на це, міні-версія вийшла надзвичайно точною, виглядає неначе справжня споруда. Тут матеріали різні, це і сталь, це і медь, це і стекло. Чисто наша була задача повторити внешню реконструкцію. Да, от матеріали, звісно, ми не збирали руду, не переплавляли її, ми не робили проволочку. Хоча, дійсно, кузнеці постарались на славу. Тут дуже багато, що зібрано іменно на хомути, на закльопки. Тобто довго робили, ну, мабуть, около місяця його робили, так, щоб з душою постійно, прутик за прутиком, і в итоге він вийшов. Створивши таку копію, реконструктори намагалися привернути увагу і до оригіналу. Адже стан 115-річного маяка тривожний. З кожним роком море все ближче підбирається до підніжжя споруди, погрожуючи зовсім зруйнувати пам'ятку історії. Тому рятувати його потрібно вже зараз. Там ще багато ходять варіації і версії. Хтось говорить, що все-таки потрібно його встановити, що, в принципі, я підтримую там же на місці, може бути, намити немножко берег, укріпити його, пусть він стоїть там, де він стоїть. Хтось хотів зробити там новодел, а сам оригінал перенести в Скадовськ, все-таки він більш, наверное, ценний, історичний, щоб він стояв уже на набережній, привлекав туристів, гостей, місцевих жителей. А поки у Скадовську красуватиметься міні-маяк, зроблений руками херсонців, для нашого міста Олексій Білецький спільно з командою планує створити цілу алею маяків. Є така собі тайна, поки, наверное, мечта, желання зробити реконструкцію всіх наших маяків, да, і Джигольського, і Стендер взяти. Звісно, там кам'яний, але, тим не менше, вже з початку 19 века стоїть, всіх радують. От, тому було б хорошо така от алея маяков. В принципе, вообще отличная модель для селфиков. То есть сюда вот приходить туристам, да, поставить его на Суворовскую, я уверен, что километры лент в Инстаграме будут вот заняты вот именно такими ракурсами, потому что прикольная штуковина. Анастасия Юрченко, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.